Вночі РФ завдала чергового авіаційного удару по Україні. Задіяла два іранських ударних БПЛА «Шахет-2» у Миколаївській області. Усі дрони знищила протиповітряна оборона. Про це стало відомо з ранкового зведення Генштабу Збройних сил України. Протягом минулої доби військо РФ завдало також 5 ракетних ударів, застосувавши Х-101, Х-555 та Х-59. Крім того, завдав понад 60 авіаційних ударів. Також здійснив понад 80 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. На жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення, пошкоджено промислові об'єкти в Кривому Розі Дніпропетровської області, житлові будинки та адміністративна інфраструктура на Херсонщині. Не заспокоїлися рашисти і вдень. Близько 11-ї мапа України почервоніла від тривог. Зафіксовано пуски крилатих ракет «Калібр». Повітряні сили ЗСУ повідомляють про повітряну загрозу в центрі, на сході та заході України. Масштабна перевірка укриттів. У Вінниці працівники поліції, ДСНС та муніципальної варти обстежили понад 1200 сховищ. З них майже 980 – найпростіші. А от 262 належать до фонду захисних споруд. За результатами перевірки в останніх 43 укриттях – незадовільний санітарний і технічний стан. Затоплені приміщення або ж відсутній доступ на момент перевірки. Тож вони потребують серйозного вдосконалення. Не краща ситуація із сховищами для тимчасового перебування населення. У 243 об'єктах робочі групи виявили несправність інженерних мереж, побутове та будівельне сміття, а також відсутність табличок і показчиків руху. Якщо ж відповідальні за стан укриттів не виправлять ситуацію, їх притягнуть до відповідальності в межах чинного законодавства України. Це дві статті. Одна – залишення в небезпеці, а друга стаття – це недбале ставлення до виконання службових обов'язків. Якщо воно зачинено, якщо воно не готове і, не дай Боже, хтось туди не зміг попасти, завжди буде наказана, покарана посадова особа, яка відповідала за це приміщення. Незалежно від того, яка це форма власності, незалежно від того, яку посаду займає цей керівник. Майже 4 тони алкоголю на понад 230 тисяч гривень вилучили поліцейські. 58-річний підприємець продавав на одному з вінницьких ринків сік та воду. А от для обмеженої кількості людей з-під прилавка торгував ще й горілкою, коньяком та вином. Проте дозволу на це не мав. За таке правопорушення чоловікові загрожує штраф від 17 до 34 тисяч гривень з конфіскацією товару. Під час проведення заходів з протидії незаконній реалізації підакцизних товарів на одному з ринків міста Вінниці виявлено факт реалізації алкогольних напоїв без відповідної на те ліцензії. Відносно порушника складено протокол за частиною 1 статті 164 КУпАП «Порушення порядку ведення господарської діяльності». Бійці ДСНС Вінниці тестують на готовність номер один пожежників для можливих виїздів на боротьбу з масштабними лісовими пожежами, радіаційними та хімічними аваріями. Рятувальників перевірили на оперативність реагування під час надзвичайних ситуацій державного і регіонального рівнів. Навчально-тренувальний збір почався з прибуття на тренувальну локацію надзвичайників майже зі всіх підрозділів Вінницького гарнізону. Тренування відбувається для перевірки наявності особового складу техніки, їхньої готовності до дій за призначенням, доведення заходів безпеки, проведення додаткових занять. Бійці ДСНС прибули на умовне місце надзвичайної ситуації, розгорнули зведений загін та мобільний медпункт. Всі підрозділи прибули вчасно, комплектація тривожних валіз, засобів індивідуального захисту, бойового одягу, все то, що відповідно керівних документів, все в особового складу є в наявності, все з собою, готові до виконання завдань за призначенням. 8 кілограмів макаронів на сім'ю. Таку допомогу отримують багатодітні родини у Вінниці. Пані Ольга має 4 доньок та синів. Зізнається, чоловік та діти дуже люблять готувати пасту, адже страва збирає усіх за родинним столом. Дуже обожують макарони, таке чувство, що вони італійці в мене. Вони постійно, там навіть дочка буває якусь пасту готує, там з всякими цими кетчупами, там сирочком, пармезанчиком. Тобто в мене дуже діти люблять макарончики.
Допомогу багатодітним родинам сформувала Вінницька міська рада у співпраці з міжрегіональним координаційним гуманітарним штабом. Сьогодні продуктові набори отримують багатодітні родини, в яких троє та більше діток. Це, напевно, те найменше, що ми можемо зробити, те, що ми мусимо зробити і що ми робимо. Допомагають містянам в межах ініціативи «Вінничани важливі» регулярно і не лише продуктами. Прагнуть, аби мешканці Вінниці відчували підтримку, особливо у складні часи. Надається така підтримка в продуктових наборах. Ми видавали і видаємо на сьогоднішній день соняшникову олію. Для багатодітних сімей це ящик соняшникової олії, 15 пляшок туди входить. В рамках цієї ж програми надавати буде, видаємо 8 кілограм макарон. Загалом цього разу було сформовано та розподілено 200 пакунків. Однак міжрегіональний гумштаб допомагає не лише містянам, а й усім українцям, що постраждали внаслідок війни. Велика кількість переселенців звертається до гуманітарного штабу, тому йде допомога, крім жителів Вінницької міської територіальної громади, також і жителям нашої держави, які потребують допомоги. Взагалі гуманітарний штаб опікується різними проблемами. До прикладу, ми маємо завжди на балансі в резервах якісь необхідні речі в плані гуманітарки, щоб в стислі короткі терміни направити в той регіон, який постраждав від російської агресії. Міжрегіональний координаційний гуманітарний штаб працює з перших днів війни. За цей час координатори доставили тисячі тонн гуманітарної допомоги у міста і села, що постраждали від збройної агресії Росії проти України. Забезпечені пальним для генераторів і перевіряють справність систем теплопостачання. Заклади освіти активно готуються до опалювального сезону. Наразі потреба залишається лише в генераторах, зокрема для тих укриттів, які ще ремонтують, та тих, які планують побудувати. Також в ліцеях та садочках взяли курс на енергоефективність. Найважливіше – це термомодернізація будівель, яка буде здійснюватися департаментом капітального будівництва. І також дахи, які планується теж робити департаментом капітального будівництва у трьох школах. У двох вінницьких – це 19 і 30, і одне на приєднаних територіях – це Вінницько-Хутірський ліцей. Тут повністю чоловік весь з металу, замінений тазостегновий колінний модуль. Тепер такий вигляд має нога дядька Миколи, так себе називає цей чоловік. Поранення отримав на передовій. Старка лупили, а його не чуть. Не чуть. Ні вистріла. Тільки прихочуть. Ні, прихочуть вже як з приходом. Військовому зачепило не лише ногу, а й стегно. Взялися за надскладне протезування у Вінниці на державному протезно-ортопедичному підприємстві. Кажуть, у чоловіка дуже рідкісний вид ампутації. І до Великої війни таких практично не було. Складність в тому, що потрібно протезним виробом замінити два суглоби. Замінити кульшовий суглоб і замінити колінний суглоб. І плюс замінити повністю стопу із гомілкоступневим суглобом. Кожен такий протез унікальний. Над ним працює величезна команда спеціалістів. Особливу увагу тут приділяють приймальній гільзі. Кожна суглобоприймальна гільза виготовляється по індивідуальному позитиву, знято з кожної окремої людини. Відповідно, якщо буде комфортний коксоприймач, незалежно від того, який узел, якщо він навіть буде простий, але буде зручний коксоприймач, то це в загальній картині це скажеться на комфорті носіння цього протезу. Штучні кінцівки, виготовлені вінницькими протезистами, аж нічим не поступаються закордонним, кажуть фахівці. Якість протезних виробів у нас, я можу сказати, навіть на порядок вище, ніж в Європі, тому що ми вже маємо набагато більший досвід. На жаль, війна внесла свої корективи, і ми за місяць опротезовуємо 10-20 військових, що та ж сама Європа не має за півріччя, за рік. Того досвід наших протезистів і наших лікарів, він вже набагато більший, і ми вже можемо ділитися досвідом із європейськими партнерами. Повертають людей, хоч і частково, але до звичного життя на підприємстві вже довгих 90 років. До ювілею закладу кращих працівників нагородили грамотами та преміями від міської ради. Восьма нагорода серед усієї Вінниці з грошовою премією 30 тисяч гривень. Я думаю, що від міського голови сьогодні нового така подія.
подяка, це вам буде на все життя пам'ять про те, що ви вклали так багато своєї праці і душі. Вітаємо. Дякую. В Україні було 24 підприємства, на сьогодні їх 14, і в майбутньому буде ще менше. Але Вінницьке буде, було, буде, і ми плануємо, що і довго буде процвітати. Вони працюють, вони мають відповідні сплати податків, вони динамічно розвиваються. В цьому ми будемо допомагати їм. Нам потрібно розуміння, що Вінниця може бути центром для надання якраз реабілітації по Україні в цілому. Бо через розв'язану рашистами війну потреба в протезуванні зросла. І така послуга на держпідприємстві безкоштовна. Нині на підприємстві активно працюють над впровадженням 3D-технологій. З їх допомогою власними силами планують виготовляти протези рук. Закривають збори, відправляють провізію, збирають одяг та роблять усе для допомоги цивільним та військовим. З перших днів повномасштабного вторгнення двоє Владиславів та Альона стали до волонтерських лав. 24/7, байдуже що, коли, де. Спершу більшість сил спрямовували на закриття потреб в медицині. Часто знаходили, як підняти настрій захисникам та дарували частинку домашнього тепла. До гуманітарки додавали різні закордонні смаколики та домашню випічку. А ще одним із перших заїжджали в міста, які були під постійним обстрілом рашистів. Те, що бачили там, чи не найбільше вразило Владислава. Ми фактично третя волонтерська машина, яка заїхала в Чернігів, коли він почав виходити з того оточення. Підходять люди, бачать червоні хрести на машині, підходять, кажуть, один просить поїсти, другий просить дві таблеточки каптопрес. І на це все дивишся просто, ну, це неможливо, що в 21-му сторіччі, ну, такі випадки були, коли до тебе приходять люди і просять просто поїсти. Через декілька місяців роботи вирішили зосередитися на допомозі військовим у різних сферах. Волонтери кажуть, не мають права на втому. І заручившись підтримкою місцевої влади, закордонних партнерів та небайдужих, ще від початку повномасштабного вторгнення наближають перемогу та мріють, аби наша країна якнайшвидше розквітла. І дякуємо від всієї територіальної громади вам за вашу діяльність, за те, що ви справжні патріоти країни, патріоти свого міста, що ви не опускаєте руки і працюєте для того, щоб допомагати тим захисникам і захисницям, які боронять нашу землю від ворога. За підтримку армії та людей у постраждалих регіонах міський голова Сергій Моргунов разом із секретарем міськради Павлом Яблонським вручили подяки та премії від міськради та міжрегіонального координаційного гумштабу. Нас помічають, і ми не є в стороні, ми ведемо якби активну діяльність, і коли це бачать інші, дуже приємно, ну, що ми не просто це робимо. Куди витратять премію, вже знають. Усі кошти відправлять на збір на авто для військових. Подільський зоопарк прикрасили трояндами. Саджанці за донат передав фонд громади «Подільська громада». Ініціатива має на меті уквітчати Україну та підтримати наших бійців шляхом благодійних пожертв. Тобто кожна організація, яка отримує квіти, може задонатити на рахунок фонду і підтримати ЗСУ. В адміністрації Подільського зоопарку зазначили, всі троянди плетисті різних сортів. Загалом від початку акції «Квітне допомагай, перемагай» благодійники передали вже майже 10 тисяч троянд. Нині вони прикрашають території вінницьких дитячих садочків, шкіл, лікарень, вишів, ОСББ і проспект Коцюбинського. Вінницький силует. Днями творчий конвейер молодого співака, як така, випустив кліп. Відео на новий трек «Силует» знімали у Вінниці. Локацією став колишній кінотеатр у середмісті. Артист Ярослав Карпук розповів, його нова пісня у стилі R&B та хіп-хоп. Вона про емоції та почуття, які кожен хоч раз відчував в своєму житті. Дим навколо, гучна музика, багато людей. Але співак не помічає нікого окремо. Крім неї. До речі, головну роль «Силует» дівчини зіграла вінничанка – танцівниця Тетяна Улянова. Головна мета пісні – витіснити російські танцювальні композиції із чартів та замінити їх у танцювальних студіях.